Сьогодні ми тут в школі, тому що безпека українського народу, безпека української нації без перебільшення в руках кожного з нас. І Міністерство внутрішніх справ звертається до громадян, що сьогодні до школярів, було дуже приємно поспілкуватися з ними про тему їхньої безпеки, тому що відсутність світла, постійні тривоги також вимагають від нас більшої відповідальності за себе, за власне кожного з нас. В мене також є діти, двоє синів, які також шкільного віку. І я дуже чудово розумію, як вони розуміють, переживають, сприймають все, що відбувається навколо. Ми ж говоримо про те, що в темну пору доби дуже багато збільшилась кількість людей, які, на жаль, травмуються або навіть інколи гинуть, якраз внаслідок того, що на вулицях відсутнє достатнє освітлення. За останній місяць, наприклад, 2/3 загиблих пішоходів якраз в темну пору доби. І це новий виклик для нас, новий виклик для кожного українця. Вирішити це питання також можна просто, і особиста відповідальність, звичайна стрічка з світловідбивальним елементом, яка може бути на руці, яка може бути на одязі, яка може бути на рюкзаку, а будь-які інші речі рятує життя. Тому що її видно за багато-багато метрів для кожного водія. Я думаю, що кожен водій мене прекрасно розуміє. 130 метрів відстань, з якої її видно. А якщо вона відсутня, людина навіть може впритул бути і бути непомітною для водія. Тому такі прості речі сьогодні рятують життя. Тому сьогодні і поліція, і рятувальники сьогодні пропагують такі прості рішення, які потрібні нам для того, щоб залишитись видимим. І для того, щоб забезпечити свою власну безпеку. Розказували факти, які можуть допомогти нам в небезпечній ситуації або там в інші якісь. Я дуже вдячний цим людям. Якщо я вже кудись йду, то я беру фонарик, беру телефон для зв'язку, тримання зв'язку з родичами там, чи з друзями або з сусідами, яких я знаю, і йду собі спокійно. Мені дуже подобався цей тренінг, те, що треба, треба про світло, що треба робити на випадок світла, та подарунки сподобалися. Заряджаю телефони, повербанки та ліхтарики теж на акумуляторі. Ага. Такі світовідбиваючі стрічки. Фонарики завжди з ними, телефони. Якщо розряджається телефон, то завжди є фонарик. Ну і завжди кажемо дітям, щоб якщо вдруг десь вони залишились одні, вони також в метро самі їздять. Ну, правила безпеки, все це пояснюємо, об'ясняємо, і щоб ні до кого, до чужих не підходили. І ну, завжди слідкували, дзвонили, де вони є.